Друзі, усім привіт! Сьогодні ми розглянемо теплий зимовий комбінезон від фірми DC Kids. Комбінезон має застібку замок по всій довжині та липучки. Всередині повністю він йде на флісовій підкладочці, окрім рукавчиків. Рукавчики у нас йдуть з манжетиками на гумці та можливістю закривати ручки. Капюшончик у нас також йде на флісовій підкладочці та має гарні декоративні вушка. Капюшончик можна регулювати за допомогою гумки. На поясі у нас комбінезончик має еластичну резинку. Ніжки також можемо закривати. Та має манжетики на гумці. Заміри по даному товару ви можете знайти на нашій сторінці ilovemami.com.ua. Дякую за перегляд!